Перші закарпатські призовники до лав Збройних сил України в осінній призов, який стартував 1 жовтня, відправились до навчальних військових баз Львівської та Чернігівської областей. В приміщенні обласного військового комісаріату відбулися урочисті проводи, під час яких до присутніх юнаків звернувся ТВО обласного військового комісара Петро Марко. Ви, шановні призовники, взяли на себе велику відповідальність захищати мирну працю українського народу, а особливо в такий непростий для України час. В своїй більшості, і ви, що зараз в залі, і ті, що будуть призиватися після вас. Розпочали осінній призов із відправки 40 закарпатських юнаків. Служитимуть вони як у лавах Збройних сил України, Національної гвардії, а також Державної спеціальної служби транспорту. Як запевнили присутніх військові, ні один з призовників не братиме участь у військових діях в зоні проведення АТО. Ще раз наголошую, жоден юнак, який буде призваний на строкову військову службу, не буде направлятися в зону проведення антитерористичної операції. До навчальних центрів, в основному планове завдання, яке визначено для військових комісаріатів Закарпатської області, це основний у нас навчальний центр в Старичах, Львівській області, СМТ Десна в Чернігівській області і Василькові. Київської області. Віковий ценз в період осіннього призову не зазнав ніяких змін. До армії призивають юнаків віком від 18 до 27 років. Як розповідають самі призовники, йдуть в Збройні сили добровільно. Багато хто після цього планує залишитись військовим або ж працювати в силових структурах. Я дуже хотів служити. Спочатку мене ніхто не хотів брати, а потім я пішов, завірив всі документи. І подав справу сюди. Потім після армії піти в поліцію. Загалом закарпатські комісаріати до кінця листопада призовуть 300 юнаків. Всі вони також отримують грошову допомогу в розмірі 2900 гривень.